Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Ми з вами продовжуємо вивчати інтегрований курс «Пізнаємо природу». І переходимо вже до четвертого розділу «Пізнаємо різноманіття організмів». А тема нашого сьогоднішнього уроку – які особливості будови різних груп організмів. Світ організмів, частиною якого є ми з вами, дуже різноманітний. Він захоплює формами, кольорами, розмірами, пристосуваннями до довкілля тощо. Частина з них невидимі для людського ока, але це не применшує їхнього значення. Від цього світу залежить наше життя, тож запрошуємо дізнатись більше про організми, вчитися від них і грамотно застосовувати свої знання. Щоб легше було вивчати живий світ і розібратися в його розмаїтті, науковці шукають спільні ознаки організмів та об'єднують їх у групи, класифікують. Класифікація організмів – це систематичне угрупування та найменування організмів на основі спільних подібностей будови, функцій та походження. Для того, щоб віднести організм до певного виду, тобто класифікувати, вчені використовують не тільки їхній зовнішній вигляд, але й багато інших критеріїв. Наприклад, склад речовин, особливості процесів життєдіяльності тощо. На основі цього складаються спеціальні книги, визначники, за якими можна визначити певний вид організмів. Учені використовують наукові назви організмів, що складаються з двох слів. Іменник – назва роду, це як наше прізвище, а прикметник – назва виду, як наше ім'я. Наприклад, сонечко – семикрапкове, кульбаба – лікарська, опенюк – літній, коник – зелений, миша – хатня. Розгляньте ілюстрацію Аніти Джерам. Як називають зображені на малюнку організми? До яких груп – рослини, тварини чи гриби – вони належать? Наукові назви організмів можуть відрізнятися від тих, які ми зазвичай використовуємо. Наприклад, кульбаба лікарська відома під понад двома десятками народних назв – баранки, бабки, вовчий зуб, пустодуй, летючки, дикий молочай, молочник та інші. Вид – це група організмів, які подібні за особливостями будови та процесами життєдіяльності, можуть розмножуватись з покоління в покоління, поширені на певній території. Подібні види об'єднують у роди. Наприклад, рід кульбаба об'єднує види – кульбаба лікарська, кульбаба пурпурова. Рід миша об'єднує види – миша хатня, миша матті. Організм – це складна система з багатьох елементів, які між собою пов'язані й утворюють єдине ціле. Найменшими елементами, одиницями будови і функцій організмів є клітини. У багатоклітинних організмів групи клітин, які виконують спільну функцію, утворюють тканини. З них утворюються органи, частини організму, що мають певну будову та виконують певні функції. Органи об'єднуються в системи органів і, нарешті, в організм. Ознаки живих організмів. Живі організми складаються з клітин, вони рухаються, розвиваються, здатні до подразливості, пристосованості, розмноження, обміну речовин, живлення, дихання і виділення. Порівняйте ознаки рослин, грибів і тварин. Зверніть увагу на те, що є спільне,
А чим вони відрізняються? З'єднайте лініями терміни, їх визначення та приклади в живій природі. Ріст і розвиток. Кількісні та якісні зміни в організмі. Приклад. За кілька місяців паросток пшениці стає дорослою рослиною з колосом. Дихання. Процес надходження в організм кисню та виведення вуглекислого газу. Приклад. Риби дихають киснем, що розчинений у воді. Живлення. Процес надходження в організм поживних речовин та їх засвоєння. Приклад. Людина щодня повинна споживати овочі та фрукти. Розмноження. Це здатність відтворювати собі подібних. Приклад. Кішка народила 5 кошенят. Подразливість. Здатність організмів реагувати на зовнішні впливи. Приклад. Їжак згортається клубочком, якщо до нього доторкнутися. Коротко про головне. Учені класифікують організми на основі подібності будови, функцій та походження. Організм – це складна система, що побудована з клітин, органів і систем органів. Усі організми мають спільні властивості, які їх відрізняють від неживого. Систематичні групи організмів мають як спільні, так і відмінні властивості. Продовжіть речення. Thank you.